Психологи з Волновахи провели тренінг для працівників дитсадку села Чермалик, аби допомогти людям відволіктись від бойових дій. З початку війни під час занять з дітьми в дитячий заклад кілька разів влучали снаряди. Село розташоване в так званій «червоній зоні». До позиції самопровозглашеної ДНР менше 3 кілометрів. Це допомагає розслабитися, научиться, как бороться с этой ситуацией, в которой мы сейчас здесь находимся. Детскому саду досталось очень много. С самого начала войны получилось так, что мы оказались без крыши. У нас пострадали наши окна, к нам залетела пуля в средней группе. Вот эти шальные пули непонятные, это в порядке вещей было. Мы не могли выводить детей на улицу. Психологи мобільної групи проводитимуть такі заняття з жителями прифронтового Чермалика раз на місяць. Ми вважаємо за доцільне працювати з працівниками садочку, для того, щоб вони знали, як діяти після обстрілів, як зберегти своє психічне здоров'я, а також вихованців, як можна стабілізувати стан дітей, допомагати їм, наскільки на це можливо.